Працюємо під каву, у нас завжди кава, оперативка. Зараз у нас такий період, що ми активно готуємося до нового сезону. Отримуємо багато насіння, щоб у нас був гарний асортимент, але все одно от не всі позиції, не всі. Бувають, клієнти пишуть, там, коли буде той гібрид, той. Я кажу, дивіться, у нас є така послуга відкласти замовлення. Ви можете замовити на сайті, оплатити і в коментарях прописати, відкладіть на зберігання. У нас так вже роблять люди 3-й рік. І потім вони там собі періодично дозамовляють, додають, і в якийсь там день пишуть, там все, я вже все купив, мені відправляйте. Ми пакуємо і відправляємо. От є у нас така послуга. Також, взагалі, чим я займаюся? Я проводжу оперативки під каву. Я замовляю новий товар, придумую нові ідеї і займаюся контентом. Трошки знімаю в TikTok, на сторінку магазину. І знаєте, все одно це приносить нам клієнтів. Сьогодні приїхав клієнт з сусіднього селища по плівку, бо побачив відео в Тіктоці. Отак.